Від плантації до філіжанки. 1 жовтня у світі відзначають День кави. Більшість кав'ярень готують для своїх відвідувачів запашний напій, який дарує бадьорість. А до нього додають смаколики. Винаходять і нові смачні рецепти. З кави розпочинає свій день більшість українців. А запрошення на каву до сих пір безпрограшний варіант познайомитися або поспілкуватися. Більше про традиційний напій розкаже наша Вікторія Вахрушина. Здравствуйте. Дайте, пожалуйста, стандартный капучино. Цукор потрібен? Нет, спасибо. Хотите шоколад? Нет. Дніпрянка Юлія – кофеманка. Почала пити каву ще в дитинстві. Відтоді запашний напій смакує щонайменше 4 рази на день. Каже, може випити кави навіть перед сном. І безсоння не боїться. Коли мені хочеться, коли я голодна, допустим, і мені хочеться утолити жажду, то я п'ю лате. Такий більш ніжний. Коли мені хочеться проснутися і начать этот день бодро, то я пью капучино. Дома я себе делаю обычно еспресо. Батьківщиною кави вважається Ефіопія, однак європейських гурманів з цим напоєм познайомили австрійці. Вперше у Відні кава з'явилась ще у 1660 році, однак як напій, який готують вдома. В Україну за однією з версій тонізуючи напій привезли турки. Класична з молоком або зі спеціями. Способів приготування кави існує безліч. Вирішила показати, як правильно приготувати фільтр каву. Вона – чудова альтернатива любителям класичного американо, однак з більш насиченим смаком. Зварити таку каву можна і вдома. Для цього потрібні ваги, воронка, чайник з укропом та арабіка. Ми вставляємо целлюлозний фільтр і промиваємо, щоб позбавитися якраз від вкусу целлюлози і варити непосредственно кофе. Після обжарки вокруг кофейного зерна знаходиться углекислий газ. Поэтому изначально, когда мы начинаем готовить кофе, есть такой момент, как предсмачивание. Мы заливаем его горячей водой и даем время, чтобы прошла дегазация. Тот момент, когда углекислый газ выходит из зерна. На заварювання такої кави від 2 до 3 хвилин. Важливо не перетримати мелені зерна з водою, адже в каві є свій потенціал цукру, кислот і інших корисних речовин. Кофе краще піти не прям гарячий, в чорному виді, а чуть-чуть дати йому подостити, тому що на гарячу чашку наш рот не восприйме всі ноти, всі вкуси. Баристи зазначають, поціновувачі тонізуючого напою віддають перевагу чистій каві з гіркуватим присмаком, без домішок і молока. Однак зазначають, не варто зловживати. Горький кофе – це добре, але це впливає на організм, тому що кофе горький, потому что в нем много кофеина, много вредных веществ, которые вымываются излишне из кофе. У кофе есть хороший потенциал кислотности и хороший потенциал сладости. Та припущення про шкоду кофеїну, кажуть дієтологи, вже давно спростували вчені. Вони довели, кава тонізує судини, захищає клітини від старіння та має користь для печінки. Слідує бути осторожним людям, маючим гастрит і язвену болезнь, оскільки кофе стимулює желудочну секрецію. Противопоказан дітям, поскольку у них кофеин перерабатывается медленнее и накапливается высокая доза в крови. Беременным тоже нежелательно, поскольку кофе проникает через плацентарный барьер к плоду. А от каву с молоком варто обмежити. Если мы добавляем в кофе молоко, сливки, сахар, то стоит понимать, что это уже десерт. І десерта більше, ніж одного в день бути не повинно. Тому дозируйте. Та все ж розпочинати свій день з кави, наче серце, не рекомендують. Як і споживати більш ніж 3 філіжанки на день. Ба більше, останню чашку варто пити не пізніше 16-ї. Це позитивно позначиться на продуктивності та сні. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».